Немає ні роботи, немає дитину в школу вдягнути. Нас ніхто не слышить, ніхто не бачить. Ми одинокі мами, ми просимо вас звернути на нас увагу. Немає ні роботи, немає дитину в школу вдягнути, в садочок вдягнути, немає вашої підтримки. Ви у нас забрали те, що у нас було як подушка. Відмінили соціальні виплати. Виплати, як мамам-одиночкам, у кого діти інваліди, і малозабезпеченим, многодетним. Нас ніхто не слышить, ніхто не бачить. І робочих місць нету нігде. Я їздила в центр зайнятості, предлагаю тільки за городом, де там нету як їхати туди працювати. Декретний 860 гривень. Декретний. А це до 3 років платиться обов'язково, як висчитується та сума з 40 тисяч, яка за роди. Це 860 гривень. А вони на 3 роки. А на мать-одиночку? А мать-одиночку все, ніхто не отримує. Ну, я отримую в декретному відпустку, ще отримую. Ну, после 3 лет уже как бы мама должна работать. Ну, локдаун, декрет, карантин, вернее. Денег нет. Нам говорили, когда мы были у Благун, нас завели, нам сказали, что наш выход только написать письменно на Верховную Раду о помощи. Я благодарна родителям, что они платят за квартиру. Если бы я осталась одна, я бы не знаю, ну, в переход бы, наверное, шла. Ну, как-то государство наше нас бросило.